Чернівці потрапили у топ-10 міст з найбруднішим повітрям в Україні. Згідно з рейтингом, оприлюдненим на сайті IQAir, на першому місці Київ, а дев'яте посіли Чернівці. Журналісти Сі-4 поспілкувались із фахівцем організації дослідження фізичних та хімічних факторів Чернівецького обласного центру контролю та профілактики хвороб та з'ясували, чи справді у Чернівцях повітря настільки забруднене і чому потрібно перевіряти будь-яку інформацію в інтернеті, далі у матеріалі. Містяни кажуть, інформацію про рейтинг міст з найбруднішим повітрям читали в інтернеті. Щодо Чернівці, Чернівецької області, хочу сказати, що тут одна з найбільших кількість транспортних засобів, що припадає на квадратний метр. Тому, можливо, і цей фактор теж має велике значення. Я бачила цей рейтинг, але я думаю, що це неправда, тому що у нас досить маленьке місто, плюс немає ніяких великих підприємств та заводів. Я думаю, що це неправда, і перш ніж вірити такій інформації, потрібно перевіряти в більш достовірних джерелах. Я бачу статистику, і порівняно зі сходом, у нас не ведуться бойові дії, і не так багато заводів, як, наприклад, в тому ж Запоріжжі. Тому я не довіряю цьому рейтингу. Я бачила рейтинг, що Чернівці посіли 9-те місце. Думаю, це правда, тому що у нас багато машин, і забрудняється навколишнє середовище, також вони часто ламаються і різні такі відходи, це все. Як ви перевіряєте інформацію? Інформацію перевіряю, якщо воно на якихось таких офіційних сайтах відомих. На просторах інтернету, в новинах Телеграму, якщо брати різні соцмережі, групи, спільноти. Але вважаю, що деяку інформацію потрібно ділити пополам. Стараюсь перевіряти більш детально інформацію, особливо довіряти більш науковим джерелам, які предоставляють певні факти для того, що являється ситуація такою-такою, чи правдиво це чи ні. Так, декілька днів тому я побачила цей рейтинг і, чесно кажучи, мені слабо віриться, тому що у наших Чернівцях немає ніяких великих промислових заводів, у нас досить багато зелених насаджень. І тому я раджу, як від себе, щоб зразу не вірити любій інформації, а перевіряти в надійних джерелах. За словами заступника генерального директора з організації дослідження фізичних та хімічних факторів, протягом 8 місяців спостережень у сільських місцевостях і в місті Чернівці перевищень нормативів забрудненості повітря не зафіксували. Ну, я вам скажу, що я перше чую від вас, що ми входимо в топ-10 забруднених. У нас підприємств немає таких, які щоб забруднювали. В наших результатах у нас перевищень ноль. Може бути перевищення від автотранспортного засобу, які на сьогодні в місті Чинці, ну тільки в Чинцях дуже багато. Автозаправки, яка беремо, там теж можуть бути викиди. То ми проводимо дослідження раз в квартал. В сільських населених пунктах і в місті Чинця от перевищення сьогодні немає. Сказати, що від генераторів там більше шуму, ніж тих викидів. Ну, коли працювали іменно промислові підприємства, тоді було. А тут яка річ? Ну, це ще, як кажуть, 90-ті роки, початок 2000-х років, коли працювала і деревообробна промисловість, тобто ці деревообробні підприємства, там були викиди по пилу, по формальдегідах були викиди. Але кажу, на сьогодні день, кажуть, практично у нас підприємства промислові не працюють. Лілія Горбатюк, Микола Ганутін, новини Сі-4.